Захара, що є балкон? Є. Є? Звісно. Займає місце в шафі? Зараз вже ні, але було. Припадає пилюкою в гаражі? Звичайно, мабуть, у кожного є. Не потріб, який давно треба викинути. Та чи можливо дати нове життя старим речам? Зараз дізнаємось. Для цього нашу коробку з мотлохом покажемо українцям. Чи зможуть вони дати корисну пораду? Подивимось, чи вдасться дати нове життя старій заплямованій сорочці. Тоді вже її... Да. Треба все, да? Угу. Да. Я зрозумів. Та схаменіться, сумну музику замовляти ще рано. Вона завжди як вітер знадобиться, тому звичайно можна. Пустити на ганчірки – це те саме, що викинути. Нам таке не підходить. Ну, ви ж хлопці, ви ж повинні руки мати. Руки справді є. Тепер подивимось в інтернеті, що з ними та з сорочкою робити. Як варіант – декоративна наволочка для подушки. Є у нас подушка, якій дісталося по життю, і є сорочка, якій по життю дісталося не менше. Ви подивіться на цю красу. Плями від фарби, які вже нічим і ніколи неможливо буде відібрати. Ну, а про цей рукав я краще промовчу. Але якщо поєднати ці два предмети, то, можливо, у них обох з'явиться друге життя. Але це буде найцікавіше, тому що треба буде шити, а я і шиття – це просто… Добре, що в команді є досвідчені люди, да, Льош? А хіба це чесно звертатися по допомогу до оператора? Хоча в цьому разі чесно. По-перше, вивертаємо сорочку і вкладаємо всередину подушку. Слухайте, ну вже доволі непогано. Такий прямо кантри-стиль. І не кажи, концентрація клітинки зашкалює. Сорочка у нас клітинку, тому у нас одразу є і розмітка, по якій можна шити. Прямо по цих клітинках. Головне, щоб це було рівно, щоб все вийшло рівно. Порвані рукави та плями ми обріжемо, тому розмір подушки треба підібрати відповідний. Та досить базікати, час шити. Так, поїхали, найцікавіше. Чемпіонат зі струмляння нитки в голку. Для початку треба ту саму нитку знайти. Де ти? Де ти? Ну це ж не скотч. Де нитка? А буває таке, що в нитках немає кінця, ні? На це більше неможливо дивитися. Кличте на допомогу. Я ж казав, буде весело. Давай. Давай. Ну давай. Є. Господи, я не витримаю, якщо це треба буде робити ще кілька разів, а це треба буде робити ще кілька разів. Після перемоги у цій складній боротьбі починаємо робити наметувальний шов. Він допоможе закріпити між собою дві сторони майбутньої наволочки. Якби моя мама бачила, чим я зараз займаюся, вона б мною пишалась. Мама, привіт. Наступний крок – рівно обрізати зайву тканину так, щоб наметувальний шов залишився на сорочці. Поки що це схоже на якесь одоробло, чесне слово. Як на мене, це якийсь вареник недороблений. Так, ну добре, у мене є Льоха, якщо Льоха, що Льоха всіх врятує. Тепер дві половини треба зшити разом і зробити це рівно. Зазвичай для цього використовують машинку для шиття, але можна і без неї. Взагалі така заспокійлива справа, методична. Минуло півгодини, і я вже радий, що ця сорочка нарешті померла. Її більше немає. Добре, тепер треба повернути все назад, на лицеву сторону, і подивитися, як воно буде виглядати. Thank you.
Підсумки. У мене болить спина. Я 5 разів вколов пальця об голку і серйозно задумався купити машинку для шиття. Але все-таки цей лайфхак має право на життя. Вийшло? Причому доволі непогано.